Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. З кранів у миколаївських будинках тече нормальна вода. Ніякої потрійної дози хлору у питній воді немає. Це офіційно на своєму сайті повідомив Миколаївводоканал. Причиною такого повідомлення стало те, що вчора містом стали розповсюджуватись чутки, що з п'ятниці до понеділка з кранів тектиме отруйна вода. Вміст хлору перевищуватиме норму у 3 рази. Не можна буде навіть купатись. Тож комунальному підприємству довелось спростовувати інформацію сарафанного радіо. А на проспекті Центрального прорив труби тече вода. Аварійна служба приїхала майже за 2 години після прориву. О 10:20 приїхали представники аварійної служби водоканалу, виявили прорив та перекрили водопостачання розташованим поруч будинкам. Тут проходять комунікації, кабеля проходять, телефони і газ може проходити. Ну, ми перекрили, воно зараз тече, все кончиться, а ми їдемо далі течку обслідувати. У Миколаївводоканалі пояснили, стався витік діаметром 150 мм. Чекають землерийну техніку. Викликаються представники підземних комунікацій, організовується техніка. Техніка зранку спрямована на інші вже адреси. Тому з відпрацювання інших адрес в оперативному порядку, в найшвидшому порядку буде там організована землерійна техніка, самосвальна техніка. Залежить від характеру витоку, але в залежності від характеру години у 15-17 наші абоненти будуть з водою. Ми це відпрацюємо. У Миколаєві завершила свою волонтерську місію організація «Чотири лапи», яка протягом місяця займалась стерилізацією та вакцинацією бродячих тварин. Про це стало відомо під час брифінгу в малій залі міської ради. 3 ветеринари, 2 ловці та адміністратор. У такому складі до Миколаєва прибули представники міжнародної організації. Стерилізували та вакцинували проти сказу 433 тварини. З них 415 собак, інші коти. Ми їх відловлювали на вулицях міста разом з зоозахисною організацією, яка нам допомагала. Це «Фенікс». Також з волонтерами та просто жителями міста, які дзвонили і просили допомоги, тому що хвилювалися, що їх тварин не повернуть на вулиці. Я вважаю, що це був вдалий проєкт і дякую всім, хто долучився, хто допомагав і хто вірив, а не тим людям, які розводили бруд в інтернеті. Про те, як співробітники Миколаївського зоопарку вперше випустили в Трихатах у дику природу 7 білих лелек, дивіться у нашому відеоматеріалі. Це лелеки, яких з пораненнями чи травмами принесли до зоопарку. Спеціалісти доглядали за ними. Тепер поміщають птахів до спеціальних контейнерів, аби відвести на природу та відпустити. Сім білих лелек вже погрузили до машини. Їх помістили у спеціальні мішки та контейнери, щоб під час перевезення вони не зашкодили собі чи один одному. Вантажівка вирушає. Співробітники зоопарку відвезуть лелек у Трихати. Лелек дістають з ящиків. О, здравствуйте. Первый пошел. Подожди, крылья пошли. У него нормально? Пошли. Трихаты выбрали по той причине, что в этих местах наблюдается достаточно большое количество аистов. Трихати обрали з тієї причини, що в цих місцях спостерігається досить велика кількість лелек.
Це говорить про те, що тут достатня кормова база для них, щоб вони могли себе нормально почувати. Ми бачили, коли проїжджали, і гнізда їхні. Думаю, це місце є місцем їх зосередження. Вони могли б тут знайти своїх компаньйонів, з якими надалі перекочують в теплі краї на зимівлю. Двоє з семи птахів повернуться до зоопарку. Їм необхідно долікуватися. При детальному огляді з'ясували, що у двох птахів навряд чи вдасться полетіти. У них ще травми не зажили. Треба буде з ними ще трохи попрацювати. Сподіваємося, що якщо не в цьому році для них, то в наступному році навесні ми їх точно випустимо. Випускають велику природу на березі Південного Бугу. Після поїздки у контейнерах птахи почуваються невпевнено, стоять на одному місці. Це шок. Вони перенесли транспортування, їх в дорозі захитало. Ви бачили, для того, щоб їх благополучно вести, їх сповили трошки. У них затекли ноги. Їм потрібно розім'яти крила. Ми сподіваємося, що випуск відбудеться успішно. Аби лелеки злетіли, спеціалісти відганяють їх на гірку. Один лелека відлітає, у інших не виходить. Взагалі прилетіло 4 птиці. Но дві з них почему-то решили от нас не удалятися, а приземлялись возле машини і не собирались нікуди улітати. Взагалі полетіло 4 птиці, але дві з них чомусь вирішили від нас не віддалятися, а приземлилися біля машини і не збиралися нікуди летіти. Залишати ми їх тут не можемо, не переконавшись, що все з ними гаразд. Була б тут якась територія, що охороняється. Можна було б під наглядом залишити тут. Але ми так вчинити не можемо. Ми повинні переконатися, що вони відлетіли, і з ними все добре. Два птаха, які полетіли, один полетів, а другий, оскільки довго жив у неволі, приземлився не на зеленій галявині, а потрапив у воду і заплутався в глечиках, яких тут дуже багато росте. Але він самостійно вибрався на берег. Ми його теж поки заберемо і будемо робити подальші спроби випуску. Шість лелек повернули до Миколаївського зоопарку. Спеціалісти спробують випустити птахів у дику природу навесні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.